Зібрав ось такий щиток захистів і комутації для цього інвертора на 3 кВт 24 вольти. Буде використовуватися разом з двома акумуляторами по 100 Ах. Кожного акумулятора буде своя лінія захисту на базі автомату на 100 А і запобіжник 100 А включені послідовно. В інверторі немає жодних запобіжників всередині, тому вирішив зробити таким чином. Підключив просто через накінечник до автомату. В принципі, непоганий варіант, щоб не ставити якийсь великий автомат, якщо треба там 150-200 А струм. А на Дінрейку автомати мають максимальний струм 125 А, це якщо нормальні виробники не перемарковані. Інколи пишуть там 200 А, але на Дінрейку вони просто сильно нагріваються. Значить, вибраний номінал 100 А, виходячи із струму акумуляторів 100 А, зарядний і розрядний струм максимальний. Відповідно, два акумулятори забезпечить струм 200 А, інвертор максимум бере 150 А. Також тут зробив кнопку для причарджу, щоб не підгорали контакти автоматів. Цей причардж працює таким чином, що я натискаю кнопку, напруга з акумулятора подається через резистор з обмеженням струму, засвічується світлодіод, який вбудований в кнопку. І коли конденсатори в інверторі повністю зарядяться, світлодіод згасне і можна відпускати кнопку і включати автомат напряму. Також встановлений АВР-гея, щоб можна було просто включити інвертор, коли немає світла, і він переключить споживачі на живлення від інвертора. Хоча можна вибрати ручний режим і обрати потрібне джерело енергії, перший чи другий від. Перший – це мережа, а другий – це робота від інвертора. Ці АВР-геї, вони досить високі, тому враховуйте, що треба буде або підрізати верхню кришку, або дінрейку втопити максимально вниз. Бо ця дінрейка тут знаходилась на проставках, довелося її трошки втопити вниз, щоб не вирізати кришку. І одразу розмістив на корпусі прикурювач, щоб можна було підзаряджати гаджети через кнопку включення. Запобіжники закриються ще спеціальними кришками, контактів оголених не буде.